Журналісти студії МИГ продовжують інформувати южненців про головні події міста. Це «Южненські новини» у студії Катерина Погребняк. Вітаю! І сьогодні у випуску. Як зробити місто безпечнішим, розмірковують представники силових структур та южненські посадовці. Вперше зібралися в такому складі на розширену нараду з питань безпеки та протидії злочинності в нашому місті. Я дуже хотів би, щоб ми сьогодні, у нас так нарада прийшла в плані такого круглого столу, щоб ми могли виставити кожен свою думку. Тривають юнацькі Олімпійські ігри. У загальноосвітній школі номер 1 пройшли змагання на підтримку української збірної. Понравилось, чувствую такий драйв, емоції переповняють. Про ці та інші події далі детальніше. Позачергове засідання виконавчого комітету відбулося 16 лютого. На порядок денний винесли 28 питань. Посадовці заслухали звіт про виконання міської програми соціального захисту окремих категорій населення за 2015 рік. Надали згоду на призначення стипендій обдарованим творчим дітям та молоді Южного. Погодили нові тарифи на послуги комунального ринку. Більше про хід засідання дізнаєтесь сюжету Світлани Тарасенко. Надходження до міської казни минулого року від малого та середнього бізнесу склало близько 30 мільйонів гривень. Це 15% від бюджету Южного. Станом на 1 січня 2016 року у малому та середньому підприємництві працює 3388 людей. На організацію власної справи в минулому році незайняте населення отримало 475 тисяч гривень. Фінансова підтримка в виде одноразової допомоги безробітним для організації підприємницької діяльності незайнятого населення, яка предоставляється Южненським центром зайнятості, за 2015 рік составила 475,6 тисяч гривень, що в два рази більше, ніж у 2014 році. Количество безработных, получивших пособие по безработице для организации предпринимательской деятельности, составило 20 человек. Соціальний захист незахищених верств населення є пріоритетним напрямком роботи міської влади. На виконання міських програм у 2015 році було заплановано 1 мільйон 304 тисячі гривень. Вже у 2016-му допомогу збільшили вдвічі – до 2,5 мільйонів. Як зазначила Наталя Монастирська, з кожним роком збільшується кількість людей, які опиняються у важких життєвих обставинах. Завдяки міській програмі соціального захисту окремих категорій населення за 2015 рік 88 осіб скористалися програмою забезпечення хлібом. Семеро сімей отримали щоквартальну матеріальну допомогу в розмірі 500 гривень. 75 інвалідам першої групи надали 635 гривень одноразової допомоги, а вже з 1 березня 150 осіб отримують по 250 гривень щоквартальної виплати. Розглядається можливість надання пенсіонерам, пенсія в яких менша за прожитковий мінімум, щомісячної допомоги у розмірі 250 гривень. У нас сьогодні бюджет соціально направлений. В первую очередь мы должны давать деньги на социальную защиту людей. На март месяц это должно быть 100% решено. Это вопросы юридические, вопросы управления финансов о том, что мы должны всем жителям города Южного доплачивать 250 гривен ежемесячно к пенсии тем людям, которые получают пенсию ниже прожиточного минимума. Это проблема, суть сегодня проблема не в деньгах даже, а суть в том, как законодательно дать этим людям. Потому что если мы дадим сейчас 250 гривен, они некоторые лишатся субсидий. Потому что это идет материально, это идет совокупный доход семьи. Мы должны найти вариант. Работать с областью, работать с Министерством соцзахисту, с кем угодно работать. Но я конкретно задачу ставлю, и мы ее должны решить, и мы ее решим. Отримали одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету 79 мобілізованих та 27 демобілізованих мешканців міста, які побували в зоні бойових дій. По 10 тисяч гривень виплатили і двом пораненим учасникам бойових дій. Протягом 2015 року 79 мобілізованих осіб отримали відповідну допомогу на загальну суму 237 тисяч. 27 демобілізованих військовослужбовців, учасників АТО отримали також допомогу на загальну суму 135 тисяч, з яких двоє було поранено і також отримали по 10 тисяч гривень матеріальної допомоги. Тобто загальна сума 392 тисячі гривень. Погодили члени виконкому призначення стипендій виконавчого комітету обдарованим творчим дітям та молоді. Тож три южненки віком до 18 років отримуватимуть щомісячно по 400 гривень. Оргкомітет вирішив, а ми пропонуємо вам на затвердження саме кандидатури, які пройшли на засіданні оргкомітету. Призначити стипендію виконкому Южненської міської ради таким учням.
Корель Ганні, учениці 6 класу фортепіанного відділу Южнинської дитячої школи мистецтв. Яблунівській Софії, учениці 6 класу відділу інструментів симфонічного оркестру Южнинської школи мистецтв. І Драбчук Вікторії, солістці зразково-вокального ансамблю «Нотне» «Намисто» Палацу культури «Дружба» ад ОПЗ. На модернізацію елеваторних вузлів в южнинських багатоповерхівках посадовці виділять 6 мільйонів гривень. Вже скоро наше місто зможе стати одним з перших в країні, в будинках яких встановлені автоматизовані системи з енергозаощадження. В близькому майбутньому посадовці планують створити єдиний диспетчерський пункт, якому буде здійснюватись контроль над температурою усіх багатоповерхівок. Модернізація елеваторного вузла в кожному домі. Тобто теплопункт, там, як можна називати. Тобто кожен дом в результаті цієї модернізації тепер оснащен своїм узлом, який в режимі живого времени, тобто він в онлайн-режимі, при той автоматизації, яка там знаходиться, він регулює температуру носителя по дому, відповідно, з той, яка сьогодні, в даний момент, знаходиться на вулиці. В дальнейшем вся эта система будет объединена в единый диспетчерский пункт в городе, где один диспетчер в реальном времени, в живом совершенно, отслеживает каждый дом, какая сейчас температура на входе в дом, на выходе. Зросла вартість послуг утримання будинку в ОСББ «Приморське». 4 гривні 4 копійки становитиме квартплата для мешканців будинку номер 17 по вулиці Приморській. Погодили члени виконкому збільшення тарифу на послуги Южненського комунального ринку. Орендна ставка за квадратний метр становитиме 4 гривні 40 копійок. Ми вимушені підняти услуги по ринку, але це услугами не назвеш, це просто піднімається стоїмость оренди землі. Це на квадратний метр 4,40 у нас піднімається. Калькуляції заложені. Це величина. Педагогічним працівникам максимально збільшать надбавки. На ці виплати з міського бюджету виділять майже півмільйона гривень. За пропозицією міського голови, яке активно підтримано депутатським корпусом, це збільшення до максимально можливого рівня надбавки нашим педагогічним працівникам. Це питання опрацьовано спільно управлінням освіти і виділяється на це більш ніж 500 тисяч гривень. Повну версію засідання виконавчого комітету дивіться в програмі «Об'єктив плюс». Цього тижня відбудеться і засідання сесії Южненської міської ради. 18 лютого депутати зберуться, аби обговорити 61 питання порядку денного, значну частину з яких складають земельні. Також обранці мають затвердити перелік об'єктів, які підлягають ремонту цього року. Їх загальна кошторисна вартість складає 10 мільйонів. Це реконструкція магістрального водопроводу від колодязя по вулиці Хіміків до колодязя по вулиці Приморській, капітальний ремонт резервуара чистої води та реконструкція однієї з будівель, що знаходиться у комунальній власності. Окрім того, депутати внесуть зміни до загальноміської програми «Доступне житло». На цьому засіданні вперше своє місце займе Володимир Сташевський – депутат від опозиційного блоку. В Южненській міській раді він замінить Дмитра Любівого, який із переходом на посаду начальника управління житлово-комунального господарства здав свій мандат. Засідання розпочнеться о 10-й годині. Студія «Мих», як завжди, вестиме пряму трансляцію. Питання безпеки міста та протидії злочинності турбують южненських посадовців. 17 лютого в актовій залі виконкому пройшла розширена нарада за участі міського голови, представників поліції, служби безпеки, прокуратури, військкомату, начальників управлінь та директорів освітніх закладів. Присутні розробили план по створенню комфортних та безпечних умов для проживання у нашому місті. Що увійшло до плану, дізнаєтесь сюжету. Южне має бути не лише чистим та красивим, а й безпечним містом. Зважаючи на тенденцію збільшення квартирних крадіжок, торгівлю в несанкціонованих місцях змушують посадовців шукати методи з припиненням подібних правопорушень. Міський голова впевнений, що в нашому місті є усі передумови для недопущення злочинних дій. Його компактність, так? Майже повну зайнятість населення, контроль за використанням вільного часу дітьми та підлітками, охоплення великої кількості людей фізкультурою, спортом, іншими захопленнями, різноманітні заклади культури та спорту, велика кількість заходів для мешканців наших, особливо для дітей, безкоштовне. І все це чинники, які без зайвих зусиль треба правильно використовувати. Одна із пропозицій представника поліції – це встановлення в місті значної кількості камер відеоспостереження на багатоповерхівках та у зоні проїжджої частини міста. Це, як мінімум, дасть змогу швидко та ефективно фіксувати не лише порушників правил дорожнього руху. Розглядають поліціянти можливість патрулювання влітку пляжно-паркової зони на велосипедах та мопедах.
Та є певні труднощі для реалізації цих ідей. Неукомплектованість особового складу не дає в повній мірі здійснити важливі заходи із безпеки, зазначає Денис Бойков, начальник відділення поліції. Некомплект людей, він, відповідно, сказується на розкритті, на підтвердженні, на свершенні преступлення і адміністративних правонарушень. Есть уже наработки по поводу привлечения сюда сотрудников, довольно неплохих сотрудников, которые здесь ранее работали, но в связи с там, некоторыми нюансами, там, разногласиями с бывшим руководством, они вынуждены были покинуть наше отделение полиции и идти там работать в подразделение «Шторма», воевать в АТО. На сегодняшний день находится с ними понимание, мы их приглашаем, готовы сюда прийти ребята, подтягиваем следственных сотрудников. То есть в этом плане есть человек, до 10 человек уже, в принципе, у нас готовы. Вже скоро в нашому місті буде створений постійно діючий загін територіальної самооборони. В разі загрози безпеці міста загін здійснюватиме його оборону. Всі витрати на його утримання ляжуть на плечі місцевого бюджету. Варто відзначити, що перед посадовцями постане актуальне питання – місце дислокування загону. Зокрема, в закладах освіти його розміщення заборонене. Загон самооборони по штату – почти 250 чоловік, 248 чоловік. На органи місцевої влади розлагається розміщення його. Підприємства міста та органи місцевого самоврядування повинні бути компетентними протидії терористичних актів, зазначив представник Служби безпеки України в місті. В ході тренувальних навчань працівникам СБУ було виявлено, що люди не знають, як діяти в разі загрози тероризму. Я пропоную вам провести цю роботу як керівникам підрозділів, установ, організацій, шкіл. Відповідні матеріали методичні я залишу. Рекомендовано вам провести у себе наради, обговорити і визначити завдання, може переглянути посадові обов'язки, назначити відповідальних осіб, які розроблять схеми відповідні, розклеять об'яви. В ході розширеної наради з питань безпеки секретар ради Євген Ігнатовський відзначив, що без профілактичної роботи неможливо досягти успіху у боротьбі з правопорушеннями. Ви дуже говорите за профілактичну роботу в школі, в садіку, на вулиці, в колективі, в квартирі, вдома. Профілактична робота, вона за собою тягне слідуюче питання – це форми співпраці міліції з громадськістю, жителями міста, в першу чергу дільничі інспектора і патрульні служби. Це основне, на чому все буде триматися. Контроль за реалізацією алкогольних напоїв в магазинах і в торгових точках. Не мають ліцензію. Що працівники міліції, всі ми не розуміємо, що тільки почнеться пляжно-паркова зона працювати, і там кожному бутіку, який не має ліцензію, буде наливайка. Коли даємо дозвіл на торгівлю по пляжно-парковій зоні, проводимо зразу профілактичну роботу. Подібні розширені наради з питань безпеки відбуватимуться щоквартально. А повну версію першого дивіться у програмі «Об'єктив Плюс». Максим Широков, начальник адміністрації морського порту «Южний», увійшов у список лауреатів конкурсу «Люди справи». Це нагорода, заснована газетою «Вечірня Одеса» пам'яті її першого редактора Бориса Дерев'янко. Журналісти газети протягом року розповідають про персон, гідних носити звання «Люди справи». Після чого журі, до складу якого входять ті, хто довгі роки дружив з відомим журналістом та кого він підтримував, підводять підсумки, називаючи імена переможців. Усього у список увійшло 14 лауреатів. Традиційно їх будуть нагороджувати у день народження «Вечірньої Одеси» 1 липня. Цього року конкурсу виповниться 20 років. Максим Широков очолює Южненську філію адміністрації морських портів України з першого дня її заснування – з червня 2013 року. Увесь цей час порт «Южний» посідає лідируючу позицію серед інших українських портів. Южненські школярі підтримують збірну України у юнацьких олімпійських іграх, які проходять з 12 по 21 лютого у Норвегії. Загальноосвітня школа номер 1 провела власні змагання з деяких зимових видів спорту. Чотири команди шостих класів навчального закладу взяли участь у цьому заході. Хто став переможцем, дізнаєтесь вже за мить.
Поки наші спортсмени виборюють перемогу на Олімпійських іграх у Норвегії, в місті Ліллехаммер южницькі школярі змагаються на місцевому рівні. Команди зійшлися у протистояннях з хокею, бобслею, біатлону, сноуборду та кьорлінгу, а також підготували домашнє завдання. Цікавою особливістю було розповісти про вид змагань від країни, у якій зародився той чи інший вид спорту. Тому не дивно, що у спортзалі школи мерехтіли прапори не тільки України, а ще й Канади, Швейцарії, Норвегії, США та Шотландії. Каждый класс должен был подготовить флаг страны, презентацию вида спорта. Болельщики готовили флажки этой страны и флешмоб. Першим на дистанцію вийшла Канада, у якій зародився хокей. Школярі повинні були, оминаючи перешкоди, передавати естафету своїй команді. Як справжні хокеїсти, учні орудували крючками, вправно штовхаючи шайби та свої команди до перемоги. Наступним видом змагань став бобслей із мальовничої Швейцарії. Лягаючи на імпровізовані сани, в якості яких виступали скейтборди, юні спортсмени повинні були здійснити вправу на зразок човникового бігу. Класси підготувалися дуже добре. З фізичною підготовкою, скажімо так, і розвитком у них все в порядку. Діти займаються, хочуть займатися, очі горять, тому ми для них, в принципі, і готували це мероприятие. Третім етапом став біатлон, який прийшов до нас з тієї самої Норвегії. На маленьких лижах учні мали дійти до лінії і кинути кільце на кілочок. Сноуборд із Сполучених Штатів Америки став четвертим випробуванням для маленьких олімпійців. На все тому ж скейтборді учні парами мали дістатися до конусів і, обігнувши їх, повернутися до своїх команд. І шотландський кьорлінг завершав Олімпійські ігри першої школи. Учні штовхали імпровізовані камені палицями, проводивши їх під воротами. У перервах між змаганнями присутніх розважали виступами талановиті южниці. На четвертому місці розташувався 6-й В-клас. На третю сходинку п'єдесталу вийшла команда 6-го Б. Срібло вибороли учні 6-го Г-класу, а золотими призерами стали спортсмени 6-го А-класу. Понравилось, чувствую такой драйв, эмоции переполняют. И самое главное то, что мы в этом году мы научились больше работать над собой и вместе работать, не по одному, а вместе. И если бы не каждый приложил усилия, чтобы получить именно ту награду, которая у нас есть. А мы не ожидали, что займем второе место, мы старались. Были классные, хорошие, интересно было, хотелось еще. Цей захід був присвячений українським спортсменам, які наразі виборюють перемогу для нашої країни. Їх маленькі послідовники звернулися до співвітчизників із теплими побажаннями. Ну, хочу, щоб вони завжди виігрували і щоб ми гордилися своєю країною. Віру в себе, командна робота і, звісно ж, побіди. Залучення до здорового образу життя молодого покоління – це головна ціль подібних заходів, адже спорт – це життя. І це остання інформація випуску. Свіже очікуйте у п'ятницю о 19:00. На все добре і до зустрічі в ефірі.